У центрі надання адміністративних послуг Інгульського району приймають документи для виготовлення біометричних паспортів. У Миколаївському музеї суднобудування та флоту реорганізували дві експозиції. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Центр надання адміністративних послуг Інгульського району розпочав прийом документів для виготовлення біометричних паспортів громадян України для виїзду за кордон. Деталі у сюжеті. Відтепер біометричний закордонний паспорт можна отримати в Інгульському районі міста. Яна Богдашкіна планує подорож в іншу державу. Говорить, оформлення документу відбулось швидко. Мені знадобився тільки мій внутрішній паспорт громадянина України для того, щоб оформити загранпаспорт. І сама процедура вона зайняла буквально 6 хвилин часу, але я не помітила, як вони пролетіли. Треба сфотографуватися там же і треба зняти відбитки пальців. Це теж робиться там же. Спочатку треба взяти талон на будь-який зручний час. Перші охочі вже записались до черги. Час. Завтра у нас скільки, на яку годину? 9.12.20. Тут вам відповідає завтра 12.20. Паспорт громадянина України, ідентифікаційний код. Діє також система електронної черги. Записатись можна через сайт міграційної служби. Рад сообщити всім миколаївцям. Радий повідомити всім миколаївцям та гостям міста, що ми відсьогодні запускаємо додаткову точку з прийому та видачі документів на оформлення біометричних паспортів. Раніше ЦНАП ми тут вже запустили, але ця послуга була не представлена. Зараз ми вже готові, пройшли всі необхідні процедури. Раді вітати миколаївців. Чому кажу гостей міста, адже незалежно від того, містянин ти чи ні, прописаний чи ні, з якої області, ти можеш прийти сюди, якщо тобі зручно, і подати документи. На оформлення треба обов'язково прийти з необхідними документами. Паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, якщо такий є в наявності. Якщо людина має закордонний паспорт, діючий або ж закінчився срок, він бере цей паспорт з собою. Якщо це дитина, приходить за ним один з батьків, бере з собою свідоцтво про народження дитини. Якщо з документами все добре, людина може здійснити оплату на місці. Вартість оформлення закордонного паспорта біометричного зразка становить 557 гривень за 20 робочих днів і 810 гривень за тиждень. Політика служби міграційної полягає в тому, що потрібно, щоб спектр послуг був якнайбільший, і щоб громадяни мали можливість, не витрачаючи зайвого часу, її отримати. Я думаю, що колись буде такий час, коли навіть в кожній сільській громаді буде така можливість громадянину звернутися і отримати будь-яку послугу. В центрі надання адміністративних послуг Інгульського району, що розташований за адресою проспект Богоявленський, 1, прийматимуть з 9 до 16 з понеділка по п'ятницю. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Кортики, військова форма, фотографії та макети кораблів. У Миколаївському музеї суднобудування та флоту реорганізували дві експозиції – кораблі миколаївської побудови, учасники Другої світової війни та морський щит вітчизни. Над реорганізацією експозиції працювало півроку. Співавтор оновленої виставки Федір Іваницький говорить, раніше тут були лише макети кораблів. Тепер з'явились особисті речі бійців та офіцерів, які служили на цих кораблях. Про велику кількість експонатів так не можу сказати точно, але я знаю точно, що після відкриття цього залу ми десь 25% того, що було в запасі даного музею, ми представили в цьому залі. Тобто за рахунок реорганізації простору, за рахунок збільшення експозиційного майданчику. Ми багато чого змогли показати, того, що раніше було недоступно. На захід завітали люди, які служили на деяких з цих кораблів. Мічман у відставці Микола Овчинніков служив на гвардійському крейсері «Красний Кавказ» з 1948-го протягом 4 років. Розповідає про корабель.
Він обладнаний ось зарядя 180 міліметрів. Одна, друга. Жив я ось тут, у Кубрику. А по навчально-бойовій тривозі прибігав ось сюди, на бойовий пост. Особового складу тут 850 осіб. Скільки саме експонатів, на часі невідомо. Експозиція постійно оновлюється. Відвідувачі діляться враженнями. В цій експозиції мене вразило найбільше. Це військові кораблі, крейсери, ще картина, яка гарно підсвічена там в кутку. Вона дуже гарна і велика, зразу око на неї зиркає. Що ще мені сподобалося, це освітлення і гармата, яка стоїть майже по центру кімнати, вона заворажує взгляд. Ми з другом якраз подумали, як можна управляти такою великою гарматою, як це було важко в ті часи. Мені сподобалася експозиція, особливо з новими суднами. Вони дуже цікаві та цікава інформація отримала нову. Хоча я й не технічна група, мені було дуже цікаво про це дізнатися. Ну, важливо знати свою історію. Без знання історії не буває майбутнього. Виставка експонуватиметься безтерміново. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому в мене все. Передаю слово колегам з нового дня. Дочекайтесь наступний випуск ТНМ о 8:00.